На Росії у півтора рази збільшилась кількість оформлених фронтових пільг по кредитам. Лишніх денег нет. З квітня по червень 24-го року російські банки оформили більше, ніж 45 тисяч нових відстрочок для добровольців, які вирушили воювати в Україну. Про це свідчать нові дані Центрального банку. Аж добровольно йдуть воювати в основному ті люди, у яких великі фінансові проблеми. Тобто у них вже є кредити, самі різні. Ипотечные – это самые такие еще более-менее хорошая история. Да? Есть микрокредиты, есть всякие потребительские кредиты. И вот от этой безнадёги, закредитованности, либо сами мужчины, либо подгоняемые своими женами, и идут воевать. Право на відстрочку платежу по кредиту мають усі учасники вторгнення в Україну. Проте така відстрочка не стосується кредиту, який було взято вже після відправки на війну. Все-таки в першу чергу, чим покупають людські життя в Росії – деньгами. Тому от ті, у кого були кредити, їм дають відстрочку, а нові кредити брати не потрібно, тому що тобі вже гроші відвалили. Я думаю, законодатель, якщо можна так сказати, розсуждав приблизно так. 6 квітня Путін підписав закон, який дозволяє учасникам війни та членам їхніх сімей звернутися не лише за відстроченням платежу по споживчому кредиту, а й заморозити нарахування відсотків. Якщо подивитися будь-який кредитний договір з будь-яким російським банком, то окажется, что сначала ты выплачиваешь проценты, и только потом начинаешь выплачивать тело кредита. И в результате ты выплачиваешь гораздо больше денег, чем ты взял в кредит. Видимо, сначала пришла мысль только о заморозке самого кредита, а потом, когда уже сплотились, посмотрели, о, а проценты-то продолжают тикать, а выплаты-то растут, ну вот уже и второй закон приняли о том, что замораживается и начисление процентов. Такий приріст нових відстрочок став рекордним з 2022 року, коли одночасно з оголошенням мобілізації запрацювала програма кредитних канікул. З того часу щокварталу з'являлося близько 30 тисяч нових пільговиків. Але ж за самогубство, тобто участь у війні, в Росії платять майже 200 тисяч рублів. Невже цих грошей не вистачає покрити кредит без відстрочок? Вы забываете о такой жуткой вещи, как микрокредиты. На микрокредитах там вообще какие-то совершенно дичайшие проценты. Это микрофинансовые организации, где люди берут, условно говоря, там какие-нибудь 5 тысяч рублей, чтобы дожить до зарплаты, а потом оказывается, что ты должен заплатить не 5 тысяч рублей, а 25 тысяч рублей. Ну, а до речі, щодо виплат військовим, то Путін таки налаштований серйозно, адже збільшив ці виплати майже вдвічі. Але така акція діє лише для тих, хто підпише контракт з 1 серпня по 31 грудня 2024 року. Є ще регіональні виплати. Наприклад, сьогодні чемпіон по регіональним виплатам – це Санкт-Петербург. И в Петербурге, если ты записался воевать, тебе заплатят больше 2 миллионов рублей. Другое дело, что для экономики это все смертельно опасно, и время, когда вся экономика, построенная на войне, накроется медным тазом, приближается семимильными шагами. Загальна кількість кредитів, до яких застосовували військові пільги, досягла 357 тисяч, а загальна сума цих кредитів – майже 139 мільярдів рублів. Свідчать дані Центрального банку. У поточній редакції закон про такі пільги діє до кінця 2024 року.